на сучасному етапі дуже велику роль відіграє своєчасність і швидкість надання за потреби першої медичної допомоги та евакуації поранених. І від себе особисто хочу поздоровити наших бойових медиків, наших працівників, які щоденно рятують наших хлопців, дають їм допомогу, скажімо так. Завдяки їх праці багато осіб повернуто, скажімо так, до строю і продовжують виконувати визвання. Щиро всіх вітаю з професійним святом, бажаю вам наснаги, успіхів. Ну і в подальшому, щоб це вже робилося на мирній землі, а не під час ведення бойових дій. Хотілося б особливо відмітити роботу наших воєнних медиків. Благодаря їх роботі, тяжелой, ну і часто неблагодарной, остаються жити. Ребята, которые попадают под обстрелы, жизнь которых, кажется, висит на волоске, они вытягивают, спасают. Своей работой они осчастливливают родителей, матерей этих ребят, которые защищают свою родину. Хочется поздоровить всех медиков. На наш складный час без допомоги медиков, без их квалифицированной допомоги, можливо, було б, на жаль, більше жертв, більше постраждалих, але їхній тяжкий труд, необхідний труд нам дуже допомагає. Дякую їм за все і хай у них буде все добре. Спасибо їм большое за їхні руки, за все, що вони роблять для нас. Слава Україні!